Литва опікуватиметься національним природним парком Пуща-Радзивіла, що на Рівненщині. Про патронаж домовилися міністри довкілля України та Литви. Іноземні партнери передадуть Україні 300 комплектів вогнетривкового одягу для лісівників та близько 30 автомобілів, а також комп'ютери, човни, GPS та біноклі. Загальна площа заповідника понад 24 тисячі гектарів. Там росте відомий юзефінський дуб. Його вік близько 1000 років, висота до 20 метрів, а окружність майже 8 метрів. Дуб потрапив до переліку природних чудес України і був визнаний найстарішим у світі. Родина Радзивіла пов'язана з сучасною Литвою і Україною. Ми дуже пишаємося тим, що візьмемо під патронаж Пущу Радзивіла. Ми плануємо підтримувати і центр для відвідувачів, і реабілітаційний центр для зубрів. Це дуже важливо для захисту навколишнього середовища. Ми очікуємо персонал національного парку у нас на практику, щоб вони перейняли литовський досвід. Це вкрай важлива співпраця, тому що сьогодні дуже важко виконувати основні функції в національних природних парках, оскільки велика кількість техніки вже передана до Збройних сил, велика кількість працівників парку сьогодні захищає наші кордони в лавах Збройних сил. І коли колеги допомагають нам і технічно, і методологічно, це вкрай важливо для нас, і це наближення нас до членства в Європейському Союзі.